Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу митниці, про те, як увести акумулятори і генератори без сплати додаткового мита і взагалі, які результати Волинської митниці за цей рік. Дуже складний, як на мене. У мене в гостях речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Вітаю вас у студії. Христос народився. Славімо його. Я сподіваюся, зможемо обговорити усе питання, зокрема про ввезення акумуляторів і генераторів, тому що це стало новинкою для наших громадян, що їх можна ввести без сплати додаткових мит, і тим більше це ті речі, які зараз вкрай необхідні. Але пропоную почати розмову загалом із своєрідних підсумків. Наприкінці року взагалі, чи виконала митниця, так би мовити, план? Чи є цього року достатньо надходжень, які зазвичай Волинська митниця надавала для нашого бюджету? Адже саме через волинські кордони рухається дуже-дуже багато різноманітних товарів. Дивіться, живемо в умовах воєнного стану, тому такі раніше для нас звиклі показники, як планування державного бюджету, відійшли на другий план. Угу. Для нас не важливо дуже, скільки саме грошей ми зібрали з українського бізнесу, який користується послугами митного оформлення. Ми слідкуємо за порядком під час перетину кордону, за правильністю митного оформлення і повнотою нарахувань, які здійснюються переважно на імпорт тих товарів, які ввозять в Україну. На початку війни взагалі у нас не було такого поняття, як плановий, це лише прогнозуючий показник, тому що ми розуміли, що обсяги торгівельних операцій дуже впали. Березень для нас це взагалі скоротилися митні платежі на рівні 400 мільйонів всього-навсього було, але уже у серпні відновився пропуск, відновилися операції, які здійснюють наші суб'єкти підприємства, і відповідно ми вийшли на показники, які у жовтні були навіть вищими, аніж у жовтні попереднього року. І ми пам'ятаємо, що восени цього року Волинська митниця для себе зафіксувала уже абсолютні рекорди, і це було майже 2,5 мільярди гривень. Для порівняння скажу, що зараз от в області дискутується обласний бюджет, він складає 2 мільярди гривень. А Волинська митниця за місяць, бо Волинський бюджет за рік обласний, а Волинська митниця за місяць зараз скеровує до державного бюджету приблизно 2-2,5 у цьому діапазоні мільярда гривень. Ми вважаємо, що це дуже хороший показник, якщо ми аналізуємо фіскальну функцію митниці. Однак, ми пам'ятаємо, що на цей результат впливало дуже і зменшення товаропотоку, який спостерігався на початку воєнного стану, також дуже вплинуло пільги, які надавалися протягом року законодавцями для тих чи інших категорій товарів. Нагадаємо про те, що з самого початку підприємцям було дозволено ввозити, імпортувати товари без сплати митних платежів або з відстроченням сплати на 3 місяці після закінчення воєнного стану. Це зробили для того, аби наситити панічні ті настрої споживачів. У нас подекуди були пусті полиці в магазинах, необхідно було наситити ринок товаром. І відповідно тим, хто ввозив його, давали пільги. Потім у нас в літі пільги надавалися для громадян, підприємств щодо ввезення транспортних засобів. Лише громадянам, а ми знаємо, що через митні пости Волинської митниці дуже багато ввозилося, по всій Україні тоді було надано пільг на більше як 26 мільярдів гривень. Тобто, знову, значна сума, яку не доотримали, якби не було цих пільг. Ну і зараз нове у нас нововведення у зв'язку із масовими ракетними обстрілами, об'єктів енергетичної інфраструктури, уряд прийняв рішення звільнити від сплати ввізного мита і ПДВ, назвемо їх пристроїв, які стимулюють або виробляють якось електроенергію. Ми з вами згодом поговоримо, можу ще уточнити загалом, як ви оцінюєте результат за рік, враховуючи всі ті нюанси, що ви кажете, що частину року не оподатковувалися взагалі увесь товар, частину року не оподатковувалися автомобілі, але згодом це повернули, і ви навіть говорите про те, що вже на осінь були навіть рекорди від надходжень. Якщо загалом за рік, це допомогло виправити ситуацію, ось ці осінні рекорди, так би мовити? За рік Волинська митниця цілодобово, безперервно працювала в штатному режимі, була надійним
економічним тилом для усієї України, як для аграріїв, які вивозили зерно, як для імпортерів, які розмитнювали свої товари, і загалом для усіх українців, тому що ми працювали стабільно, ритмічно, без збоїв і робили все задля того, аби допомогти фронту, тому що разом мусимо вистояти. Ми не зламні, тільки разом. Гуманітарна допомога, так само її було чимало, коли ми з вами спілкувалися буквально на початку року. Яка зараз ситуація? Чи є завантажена митниця саме розмитненням гуманітарної допомоги? Від червня у нас пропуск через Ягодин здійснюється лише вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн. Тут через Ягодин гуманітарна допомога, як раніше, вже майже не їздить, тому що її обсяги впали. Якщо її везуть, то значно меншими обсягами, вже не фурами по 20 тонн, але все одно везуть, і це переважно через пункт пропуску у Устилуг-Зосин, який збільшили до 7,5 тонн. До цього часу характерними, скажімо так, товарами, які возять, є транспортні засоби, які перевагу надають високопрохідним, і які далі ввозяться для потреб ЗСУ, оскільки вони там дуже швидко марнуються. Ну, розуміємо, що таке війна. А якщо говорити там звичайні якісь побутові речі, побутові товари, вони ще надходять? Чи ми говоримо взагалі про мінімальну кількість? Вони надходять, але значно меншими обсягами, аніж раніше, на початку війни. Ми говоримо про засоби гігієни, медикаменти, продукти харчування. Так, їх возять, просто меншими партіями. І ви вже згадували про пристрої, які генерують електроенергію або ж її зберігають. Це генератори і електроакумулятори. На них теж скасували мито. Відповідно, українці мають можливість ввозити їх, ну, без сплати додаткових податків. Розкажіть про цю процедуру, чи є вона складною для громадян? Щодо громадян, давайте ми собі маємо запам'ятати одну таку просту річ. Живемо в умовах воєнного стану. Умови воєнного стану вимагають від усієї держави і кожного державного службовця дуже гнучко і оперативно реагувати на ті виклики, які стаються. Якщо ми дуже довго будемо їх вирішувати, то зрозуміло, що це призведе до відтермінування в часі нашої перемоги. А ми хочемо якомога швидше подолати ворога. І для того ми мусимо швидко ухвалювати рішення. І часто так трапляється, що ці рішення, коли приймаються, вони вже завтра набувають чинності, пільги надаються, потім скасовуються, потім переглядаються, міняється нормативна база. Митниця – це той орган, який є виконавчим. Як написали закон, тобто що завтра проголосують наші народні депутати і що стане законом, нам невідомо. Але якщо воно стає законом, то ми його виконуємо. І відповідно, з листопада увага громадян, в тому числі ЗМІ, прикута до теми, яка називається «Безмитне, безкоштовне ввезення генераторів, трансформаторів, акумуляторів, старлінків, до речі, бо вони теж в цій постанові». Там було зроблено трохи не так, як би було зроблено, як треба було зробити у мирний час. Бо в мирний час це мав би бути спочатку закон, який звільняє від оподаткування, потім підписання його президентом, оприлюднення, набуття чинності, і потім би вже всі інші везли. Оскільки часу не було чекати, поки законодавці проголосують, розроблять законопроекти, все решта, то звільнення від оподаткування відбулося за постановою Кабінету міністрів України, яка вносила зміни до попередньо чинної постанови Кабінету міністрів України, яка була націлена на боротьбу із коронавірусом. Ми ж пам'ятаємо, що в нас до цього часу ще оголошений карантин,
І ми ще, хоч вже зараз не звертають на це увагу, але ми взагалі зараз знаходимося у підвищено небезпечній епідеміологічній ситуації у зв'язку з поширенням цього вірусу. Так от тоді, у 2020 році, уряду дозволили розробляти перелік товарів, які ввозяться без сплати митних платежів, і завданням цього переліку було боротися із коронавірусом. У цьому році уряд доповнив цей перелік розділом «Інше», і тому так, може, воно інколи смішно виглядає, що на підставі одної тої самої постанови возять там фізрозчини, маски, термометри, оксигенатори, ще якісь речі, і разом з тим генератори і трансформатори. І спочатку в реалізації цієї постанови були певні там проблеми. Зокрема, вони, до речі, були пов'язані із вимогою надати технічні регламенти і сертифікати щодо відповідності цього обладнання до існуючих вимог нашої енергетичної мережі. Ну і зрозуміло, що спочатку подбали, певно, про цивільну складову, аби це обладнання не нанесло шкоди людям, які будуть його возити. Але потім цю вимогу зняли, і вже 16 листопада Волинська митниця оформляє і для юридичних осіб, і для фізичних осіб, і генератори, і трансформатори, і акумулятори, і інші прилади, які покращують енергозбереження або дозволяють генерувати електроенергію, оскільки вона дуже потрібна нашій країні зараз. З часу введення в дію вже цієї постанови, практично реалізацію, зокрема через Волинську митницю, вже було ввезено більше 43 тисяч генераторів, більше 94 тисяч акумуляторів і до 10 тисяч інших пристроїв, там трансформаторів, інверторів і інших товарів, які дозволяють якось викрутитися в умовах нестачі світла, скажімо так. Як все-таки бути людині безпосередньо, яка поїхала, припустимо, до Польщі, там придбала умовно акумулятор, який, ми з вами говорили перед ефіром, є безпечніший за генератор, і кількість їх продажів і ввезення, точніше, теж суттєво більший, вдвічі, так, наскільки я розумію. Що повинна знати людина? І одразу тоді питання, це може бути один акумулятор, один генератор, чи людина може привезти собі і одразу родичам? На друге питання. Давайте так, спочатку про кількість. Обмежень щодо кількості, які везе один громадянин, фізична особа, немає. Може везти, скільки поміститься в його транспортному засобі. Тільки пам'ятаємо, що Ягодин, якщо він їде через Ягодин, то це більше як 7,5 тонн. І якщо це більше як 7,5 тонн такої продукції, то це вже може виявитися, що його вартість більше як 10 тисяч євро. А чого я про вартість ще зараз згадую, розкажу. Переважно, якщо громадяни, то вони будуть їхати через Устилуг, якщо це в межах Волинської митниці, або на 50 кілометрів південніше є Угринів-Долгобичів, ще один пункт пропуску, через який теж можна ввезти. Митниця побудована екстериторіально. Що це значить? Немає значення, через який митний пост, через який пункт пропуску. Все одно правила для всіх одинакові, і пункти пропуску можуть різнитися за тонажністю. Декого бувають ще й пішохідні пункти пропуску, але за митним оформленням вони одинаковісінькі, такі, як затвердила Держмитслужба, для всіх однакові. То і ми працюємо на підставі закону, який теж один для всіх, однаковий. І він говорить так, що якщо громадянин везе, імпортує в Україну товар, фактурна вартість якого не перевищує 500 євро, а вага не перевищує 50 євро, то він його везе без декларування. Просто купив і везу. І має на то повне право. Якщо в автомобілі, умовно, там четверо пасажирів, так буває в легкових автомобілів, то я легко за 400 євро кладу туди 4 акумулятори, і везу, і їду зеленим коридором, і ніхто до мене не буде мати ніяких претензій. Якщо вага більша, як 50 кілограм, а фактурна вартість, виходить, вища, як 500 євро, то людина змушена задекларувати. Це означає, що вона
обирає червоний коридор, і тут дуже важливо, вона має його розмитнити безпосередньо в пункті пропуску. Для того, щоб це зробити, митники видають, він зараз покаже, митна декларація. В руках, так. Яка застосовується для громадян, які везуть певний товар для особистих потреб, не пов'язаних із комерційною діяльністю. Угу. Ця митна декларація дуже простенька. Людина заповнює там свої особисті дані. Це є перша сторінка. Прізвище, ім'я по батькові. І тут от, на другій сторінці, на зворотньому боку, вона викладає, переписує той товар, який вона хоче ввести. Там вона показує цифрами його фактурну вартість. І відповідно до цієї фактурної вартості, пізніше митник видасть людині квитанцію. Теж покажіть. Квитанція вже ось так виглядає. Так. Вона вже складніша, та квитанція, її заповнює митник. Угу. Людина без досвіду не зможе її заповнити. Що робить митник? Він тут виписує, скільки митних платежів людина би мала сплатити, якби вона в мирний час везла цей товар. Угу. Тобто вона декларує, митниця ще й в даному випадку і статистичну функцію виконує. Але потім на це перевезення нараховується пільга, і в неї з усіх її нарахувань стає нуль. Угу. Вона нічого не платить, вона просто оформляє. З неї не беруть ні ПДВ, з неї не беруть ні мита і не беруть додаткових якихось документів, не вимагають від неї. Вона просто показує свій товар в митній декларації, митник нараховує пільги і після того оформляє його вже просто. Вези додому, використовуй, немає значення скільки, використовуй в одній квартирі, яка тобі належить, в іншій там хаті, яка тобі належить, дай сусідові покористуватися, прошу дуже. Але таке правило, як я зараз пояснила, воно діє лише у тому випадку, якщо фактурна вартість вашого товару не перевищує 10 тисяч євро. Угу. Тобто до 500 євро. Вези без декларування. Якщо від 500 євро і до 10 тисяч, вези з декларуванням на кордоні. Але якщо вартість цього товару вища 10 тисяч, угу. А в нас є люди, які мають такі гроші і можуть собі дозволити таке, то в цьому випадку я вже б рекомендувала звертатися до митного брокера. Тому угу. що там оформляється так звана вантажна митна декларація. Вона величезний документ на 8 сторінках. Щоб заповнити його, необхідно спеціальне програмне забезпечення, електронний цифровий підпис. Зробити це самотужки навряд чи без спеціальних знань вдасться. От, але якщо ви везете товару на 10 тисяч євро, то я думаю, що все-таки звернутися угу. за допомогою до фахівців не буде дуже накладно. Ну, це, я так розумію, йдеться здебільшого про юридичних осіб, які ви говорили, які возять вже для реалізації такої продукції вже на території України. Громадянин теж може вести, і навіть громадянин, якщо більше 10 тисяч. Законодавством дозволено. Хоча зрозуміло, що не кожен громадянин може собі дозволити такі опції. Переважно це юридичні особи, які угу. мають відповідні логістичні центри, брокерські компанії, які оформляють. Але в тому випадку, якщо це вантажна митна декларація, то він розмитнюється не в пункті пропуску, а на внутрішній так званій митниці. Угу. Тобто через кордон він тільки проїжджає, потім доїжджає до зручного йому митного поставника. Та і там завершує митне оформлення. Зрозуміло. Я сподіваюся, для всіх чітко буде ясно, як це робити. І насправді, з ваших слів, досить просто. Тим більше, якщо ми їдемо із товаром лише до 500 євро, або нас більше в автомобілі. Адже на кожну людину можна возити до 500 євро товару і вагою до 50 кілограм, як ви сказали. Не можу не запитати і про черги безпосередньо, адже це теж, напевно, ускладнює обіг товарів, як для фізичних осіб, які хочуть просто купити собі генератор чи акумулятор, так і для юридичних осіб, які перевозять велику кількість товарів, зокрема аграрних, про що, які ви згадували. Яка ситуація нині з чергами і чому на Ягодині вирішили тимчасово призупинити електронну чергу, напевно, якийсь збій? Електронна черга вже відновилася. Вже працює на цей так, момент. Так, і в нас тут є гарна новина для всіх волинян, і для всіх українців, і для всіх аграрів. Просто вона не зовсім стосується митниці, тому що за електронну чергу відповідає Укртрансбезпека. Це експериментальний проєкт уряду.
і митниця до тої черги, яка накопичується перед пунктом пропуску, по великому рахунку немає стосунку. Ми лише для статистики знову ж таки збираємо інформацію, щоб зрозуміти, який обсяг навантаження впаде на нас. Але з 25 грудня робота черги відновлена, і на виїзд з України живої черги ноль. 26-го ноль, сьогодні 27-го ноль, а сьогодні ще й на в'їзд в Україну в Ягодині черга ноль. Але це пов'язано зі святами? Так, але ми розуміємо, що це оті передноворічні качелі, які провокують час від часу виникнення черг чи в одному, чи в іншому напрямку. Якщо це експорт, то ми розуміємо, що кінець року наші підприємці хочуть завершити свої зовнішньоекономічні контракти, поставити продукцію ту, яку вони мають, для того, щоб спокійно потім святкувати Новий рік. Католицька Польща 25-го числа зовсім не працювала, 24-го, мабуть, на півсилу працювала, тому що в них заборонено на Різдво навіть їздити далекобійникам, користуватися їхніми трасами. Вони мають стояти на відстої, не рухатися, тому що свято велике, тому що Різдво. І, відповідно, час від часу то з одного боку, то з іншого боку накопичується черга, але вона рухається швидко, і ми на сьогодні вже вийшли на оформлення в Ягодині, що стосується, це приблизно 1300 транспортних засобів за добу. Це дуже високий показник, це більше минулого року на 33%. Якщо ми рахуємо не наші місяці, на яких теж були качелі, якщо ми просто беремо там листопад до листопада, да, чи жовтень до жовтня, то це суттєвий приріст. От, зокрема, зараз середньодобово оформляється 627 вантажівок на виїзд з України. І там так, переважно зараз продукція сільськогосподарська і частка зернових, які раніше йшли через морські порти України, вже досягає четвертини. 25 майже відсотків – це зерно, яке вивозиться автомобільним сполученням, на жаль, через те, що море закрите. Якщо говорити загалом про Є-чергу як експеримент українського уряду, про те, як ви говорили, на Ягодині, чи дозволяє вже це, можливо, волинській митниці на конкретному митному пості планувати попередню роботу і розуміти приблизно навіть і надходження, які плануються? Це не впливає, це не впливає на нашу роботу. Ми намагаємося, і нам виходить, забезпечити ритмічне, безперервне митне оформлення. Для митниці погано, коли немає навантаження, коли стоїмо, і погано, коли високе навантаження. Але безпосередньо черга, вона формується перед пунктом пропуску. На дорозі загальнодержавного значення. Дуже часто вживу просто регулюється самими водіями, хто за ким, аби все було справедливо. Якщо справедливості не досягається, викликають національну поліцію. Якщо замітає сніг, умовно, дуже багато, то не митниця їде чистити той шлях, а відповідні служби, які мусять десь там трохи розчистити, посипати і зробити умови для далекобійників. І, власне, сама електронна черга задумувалась не для митниці, а задумувалася для тих водіїв, яким, пам'ятаєте, літо, правда? 50 кілометрів черги. Спека, сонце. Ну, то тоді було складно, було важко, без питної води, без нормальних зручностей. А зараз ще й зима. В снігу, заметені, на вулиці холодно, відповідно, жити в автомобілі ще гірше. То електронна черга задумувалася Укртрансбезпекою задля безпеки водіїв, але зовсім не для митниці, це не впливає на нашу роботу. На нашу роботу впливають інші чинники. І не можу не запитати про рік майбутній, про 2023, чи справді далі загалом українська митниця і волинська митниця, зокрема, будуть бити рекорди щодо імпортно-експортних операцій? Бити рекорди не обіцяємо, але обіцяємо, ну хто ж його знає, важко десь там працювати. Але обіцяємо, що і в наступному році, як і в цьому році, будемо все робити задля того, аби наблизити нашу перемогу, допомогти українцям вистояти у цій боротьбі,
А пізніше, я так прогнозую, як почнемо, перейдемо до етапу відбудови, будемо повноцінно застосовувати ті пільги, які уряд надасть для відновлення нашої зруйнованої інфраструктури, і цілком можливо ще збудуємо нові пункти пропуску, щоб спроможність українського кордону була ще більшою. Дякую вам за оптимістичний погляд на наступний рік і за те, що поділилися інформацією про те, як кожен громадянин нині вже може привезти електричне обладнання для генерації, зберігання або ж ремонту трансформаторів чи чогось подібного. І, звичайно, успіху у вашій нелегкій роботі, незважаючи на тимчасове затишшя. Дякую за співпрацю. І за можливість виголосити щось. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до Волинської митниці, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.